гострі кишкові вірусні інфекції на кшталт гепатитів та холери, паразитози. Це те, що загрожує українцям, якщо забруднена вода через підтоплення великої кількості каналізаційних споруд, скотомогильників та вигрібних ям потрапить у мережі водопостачання. Чи готові наші медзаклади до можливого спалаху? І чого бракує? Будемо говорити з Наталією Гусак, головою Національної служби здоров'я України. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, доброго вечора. Ви самі відвідували Херсонщину разом з міністром охорони здоров'я, зокрема, і перевірили медзаклади міста. Як оцінюєте, вони готові до можливого погіршення ситуації епідеміологічної? Так, ми цієї неділі ознайомилися із роботою закладів і готовністю їх із закладами Херсонщини, а також Миколаївщини, тому що розуміємо, що потреба внаслідок, якщо буде погіршуватися ситуація, буде потрібно реагувати як в Херсонській області, так і в Миколаївській. Тому цього року Національна служба здоров'я України законтрактувала 4 заклади Херсонщини на пакет готовності до реагування на можливі ситуації внаслідок надзвичайних ситуацій. Сюди входить також і можливість реагування на спалахи інфекційних хвороб. І наразі кожен з таких закладів отримував близько 1 мільйона гривень щомісячно для того, щоб мати можливість формувати запас ліків, який чітко визначений нами спільно з Міністерством охорони здоров'я. На моє здивування, всі заклади, які ми відвідали і які законтрактовані за цим пакетом, вони мають необхідний запас ліків з так званого медичного кошику. Але одночасно ми розуміємо, розраховуємо, тому що проговорилися з керівництвом області, медичним керівництвом області, з керівниками закладів про формування маршрутів пацієнтів, якщо виникне ситуація щодо необхідності госпіталізації, надання медичної допомоги. І ми розуміємо, що наразі навантаження в Херсонщині буде фактично розділятися між 3 закладами. І ми додали ще один заклад, такий перелік, і сьогодні цей заклад отримав контракт від Національної служби здоров'я України, а також на 3 місяці урядом України було прийнято рішення збільшити тариф за цим пакетом з 1 мільйона гривень до 2 мільйонів для того, щоб доформувати ще більшу потребу в лікарських засобів, для того, щоб мати можливість впродовж деякого періоду часу користуватися ними. Тому я скажу, що вони не тільки готові фінансово і матеріально. Цікаво було поспілкуватися з лікарями, з досвідченими лікарями, які приймали не один спалах інфекційних хвороб в країні, починаючи від грипу, та ж сама холера, також COVID-19. І всі вони висловились до того, що вони на своїх місцях, вони готові реагувати і вони знають, що робити. Додаткові ліжка розгорнуті, маршрути сформовані, а також маршрути сформовані так, щоб забезпечити жителів Херсонщини необхідним обсягом медичної допомоги за іншими напрямками. Тому що ми розуміємо, що ні інсульт, ні інфаркт, ні травма внаслідок, на жаль, ворожих обстрілів постійних, вони нікуди не діваються. Тому ця робота зроблена, контракти до укладені, тариф збільшено, і заклади готові абсолютно спокійно працювати навіть у надзвичайних ситуаціях. Пані Наталія, уточнення. Я зверну увагу, ви сказали, що на здивування ваше. А чому на здивування от щодо забезпеченості ліками? Тому що я скажу чому. Тому що насправді Херсонщина – це територія, яка завжди перебуває впродовж останніх 1,5 року і в окупації, і на території активних бойових дій. І безумовно, що використання ліків, коли, а це і базові антибіотики, це і базові базові такі засоби, вони насправді потреба на таких територіях, де постійно йдуть обстріли, де ускладнена логістика час від часу. Відповідно, тому я насправді хочу зізнатися чесно. До прикладу, ми були у лікарні імені Лучанського, це багатопрофільна міська лікарня. Я такого запасу лікарських засобів у великій кількості, я, на жаль, чи на щастя, на жаль, скоріше, не бачила ще в жодному закладі, скільки я їх не відвідувала. Тому як команди, як лікарі, так і медичні препарати, вони є в наявності.
Задля безпеки зараз важливий постійний моніторинг води, я правильно розумію? А у яких регіонах його будуть проводити і чи достатньо мобільних лабораторій? Так, насправді цим займається Міністерство охорони здоров'я, Центр громадського здоров'я, сформовані відповідні бригади. І спільно з міжнародними партнерами, а це і CDC, і ВОЗ України представництво, люди постійно здійснюють відбір води, досліджують. І це та важлива технічна робота, професійна, яка здійснюється як наслідок стосовно реагування на надзвичайну ситуацію, яка сталася у зв'язку з терористичним актом Російської Федерації. Але насправді важливішим є те, щоб жителі Херсонщини і Миколаївщини дуже уважно стежили за повідомленнями, за тими рекомендаціями, які надають Міністерство охорони здоров'я, за тими рекомендаціями, які надає Центр громадського здоров'я, міжнародні партнери стосовно їхньої поведінки, для того, що, до прикладу, при вживанні води, їхньої поведінки при вживанні овочів, фруктів і риби особливо, для того, щоб насправді зараз наразі все в їхніх також руках стосовно того, щоб таких випадків серйозних стосовно поширення інфекційних захворювань їх не було. Давайте поговоримо і про довгострокові наслідки катастрофи для громадянського здоров'я. І взагалі це стосуватиметься виключно Півдня, чи все ж таки треба готуватися і всій Україні? Ну, насправді, там довгострокові наслідки, вони відчуваються вже, тому що медична система і взагалі українці, вони перейшли дуже швидко з пандемії у велику війну. І безумовно, що українці в такий час відкладають своє здоров'я. І тут не потрібно ще говорити додатково про якісь виклики стосовно інфекційних захворювань, тому що наші стреси, наше психологічне наш стан, плюс постійне відкладання турботи про своє здоров'я, воно безумовно відобразиться на збільшення кількості неінфекційних захворювань, а ми це спостерігаємо вже, це і серцево-судинні захворювання. Ми спостерігаємо, що в 2023 році до наших сімейних лікарів стали частіше звертатися саме з серцево-судинними захворюваннями, а також з діабетом. На жаль, в нас і збільшилась кількість діабету другого типу і у діток. Тому я закликаю українців бути всім свідомим і уважно стежити за своїм станом здоров'я і, безумовно, постійно пам'ятати, що вхідною точкою медичну систему і вхідною точкою щодо турботи про ваше здоров'я є сімейний лікар. Будьте з ним на зв'язку і обов'язково звертайтеся. Хотілося б сказати, що треба пам'ятати, що всі хвороби від нервів, але як тут не нервуватися? Я правильно розумію? Знову повертаємося до головного правила. Миємо руки, дезінфекція. Миємо руки, а також я б ще тут закликала, тому що ви згадали про як не нервуватися, я б закликала ще тримати гігієну інформаційну, тому що я чую впродовж останніх декількох днів про те, що вже якісь великі спалахи холери, і люди перекидаються в повідомленнях, насправді довіряйте перевіреним джерелам, а наразі це є Міністерство охорони здоров'я, і дотримуйтесь як фізичної гігієни, так і інформаційної. Все буде добре, будьте здорові. Я вам дякую. Ви будьте здорові. Це була Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України.